Спроти такий живий концерт, тут поети, тут вандровні музики. Дагетуль люди, які були на цій сцені, це все були удельники передачі «Освіта» тут. А зараз рихтується до виступу колектив «Вурий». Справа в тим, що музики не так давно видали новий альбом, і ось мені пощастило його почути. І я постановив, що обов'язково у будучому зроблю передачу, зустрічу з гатими музиками. А сьогодні ось так, не веду, заочно, авансом запросив їх на гатий концерт. І до моєї великої радості музики знайшли час і привандрували до нас. Справжні колядовщики, гурт «Вурий». Оп. Оп. Вітаємо усіх! Дякую, Андрій, що запросив. Дякую всім, хто прийшов. А що за свята? Добре. Приїхала коляда. Приїхала Коляда, коляда, привезла туда решето, решето, поставила на толпе, на столпе, сама села на куте, а вы, дудочки, играйте, а вы, девочки, гуляйте. І дівку замуж видавати. Хваляється. Ей-ей-ей. Ей-ей-ей.
А хто такі Шодрик? Ведаєте? Так я розкажу. Шодрик-педрик, чорний веприк, вибіг на вулицю, задавив курицю. Шодрик-педрик, чорний веприк, вибіг на вулицю, задавив курицю. Thank you.
Ну, треба мо зимові пісні співати. А у нас тут літо. Літо. Вилітай! Вилітай! Вилітай, вилітай, перепілко, вилітай, вилітай, перепілко. Поглянь, поглянь у нас жито келько, поглянь, поглянь у нас. Великі дякую, Вура, і сьогодні для вас! Гей! Прийшла коляда ввечері, принесла пироги в решеті,
Поставила пироги на столбе, а сама села коляда у столбе. А малые дети за пирог, пошла коляда за порог. А малые дети за порог, пошла коляда. Пошла коляда за порог. Дякую, великий! Дякую великий гурту «Гурей» за настрой зимовий, за пісні, казочки і скоки. Дякую, дід.